хочеться краси та затишку у своїй оселі, добре, якщо ви маєте присадибну ділянку і готові оформити її за усіма правилами. Тож сьогодні ми будемо говорити про усі естетичні види ландшафтного дизайну. Допоможе нам у цьому справжня експертка, це Ольга Прокопова, ландшафтна дизайнерка, учасниця міжнародних конкурсів ландшафтного дизайну. Дуже рада бачити вас у нашій студії. Добрий день. Добре. Пані Олю, почнемо з того, що люди зараз вже дуже хочуть оформлювати свою оселю, хочуть зробити ландшафт. Дуже гарні рослини висаджують, слідкують і розбивають так свою територію, аби було гарно, аби було всім зручно і щоб приходити додому і відпочивати. Це добре, що є такі можливості і люди керуються ними. А що робити, якщо, наприклад, у вас невеличкий балкон? У вас є лише тут частинка і все. І ви змушені виходити лише на балкон і дивитися, що там є. В деяких випадках балкони можуть бути відкритими. А буває, коли вони повністю мають скло, вони закриті, і потім дуже важко, мабуть, зосередитись на тій красі, щоб створити собі якийсь хоча б вигляд. А от з приводу таких варіантів хотіла вас запитати, як експертку, як ландшафтну дизайнерку, яка знається на цьому. Скажіть, будь ласка, чи треба себе обмежувати, якщо у вас балкон? Якщо у вас маленька, наприклад, присадибна ділянка? Тільки велика має можливість бути оформленою? Ну, ні, звісно, взагалі себе не треба обмежувати. И можно оформить, в принципе, сейчас это как бы тренд такой, оформлять балконы, крыши, особенно в больших городах можно видеть, что людям хочется к природе как-то ближе, и нет возможности, и поэтому они оформляют свои там балконы, либо если есть выход на крышу, вообще здорово. Либо, если маленький участок, это, в принципе, очень часто такое, то есть подобрать растения, которые будут выглядеть гармонично, чтобы это не были крупные. Очень часто люди хотят насадить побольше, поплотнее. Угу. Вот здесь, конечно, надо себя немножко сдерживать. Трошки, да. Так. Хочется же и на балконе, чтобы все росло. Если уже мы маємо таку маленьку ділянку, мы трошки поговоримо и про маленькі, и про великі, насправді, там, де є розігнатись можливості, так? Але спочатку почнемо, мабуть, з маленької території. Почнемо з балконів. Ось у вас, наприклад, є балкон, так? Чи є дах, от вихід до даху. Що ви рекомендуєте, які треба рослини висаджувати? Зараз осінь, і дуже добре, що ви з собою принесли до нашої студії таку красу, такий гарний букет, і я думаю, що він може бути теж використаний. Приміром таким, да. Обичні хризантеми в горшках можна підібрати різного розміру, може бути одна маленька хризантема, кілька побільше, пару тиків. І от уже прекрасна композиція. А як же? Да. Гарбуз на балконі, ви собі уявляєте? Це ж теж дуже гарно. Да. Коли ви виходите, а у вас вже є якийсь ландшафт, і ви вже бачите, що теж дизайнерський підхід, можливо, з таким вашим смаком, але все одно це ви зробили самі, і вас, мабуть, це буде ще більше радувати, да, ніж якби ви запросили когось там до себе додому, там якогось спеціаліста. Я думаю, що і так можна. І за допомогою спеціаліста, і самому, але головне, щоб це було бажання, щоб людина хотіла мати в своїй оселі і поза оселею такий гарний настрій, щоб їй хотілося повертатися додому. Да. Лучше, конечно, выбирать те растения, которые ближе как бы к душе, но для балкона хорошо подходят такие растения, которые не требуют особого такого ухода, то есть я бы не рекомендовала использовать там розы, но хорошо смотрятся злаки или вот те же самые хризантемы. Горшочные растения прекрасно себя чувствуют на балконе. Ось так в горщиках можно и высаживать, да? Так? Нехай они стоят, их просто поливати, якийсь час они будут там стоять, а потім можно висадити в землю. Кудись, так, їх? Да. На зиму. Да. Чи як їх зберегти, щоб на наступний рік? Якщо є приусадібний участок, то да, лучше висадити. В принципі, так, наверное, не удастся зберечь, потому что они не любят тепло дома, їм лучше в дом не заносить, а оставлять на балконі. То есть не любят прохладу. А якщо залишати на балконі, то вони можуть замерзнути в
взимку і все. А, так, взимку, тобто, та, так, ми замерзли. Бачимо такі варіанти, але нічого. Ну, якийсь варіант може бути. Можна міняти, да, поставити, міняти композицію, так же теж цікаво. Осінню це буде композиція із осінніх цвітів, а ближе к зимі убрати це і поставити, наприклад, якусь небольшу ёлочку і вже підготуватися, да, в горшки. Угу. То есть, в принципі, балкон дозволяє нам експериментувати, якщо є желание, навіть на протязі всього сезону. Угу. Маленькі сосни, бонсай, вони хорошо себе чувствують. Виявляєте собі, якщо у вас ще й сосенки будуть там рости, маленькі ялиночки, можна їх прикрашати взимку, можливо, гірляндами чи кульками. Да, тобто... Можна поставити, наприклад, якісь свічі великі, ну, готуватися к определеному сезону, наприклад, це новогодній сезон, то там свічі, гірлянди, да, якісь шари. А якщо це, от зараз у нас Хеллоуін чекає, значить, це тикви, різні злаки і создавать себе все время настроение. Можна даже принести з парка листьев і засипати свою композицію. Так, можна і це зробити. Ви собі уявляєте, який може бути потік фантазії, якщо в людини вона є, то насправді і є бажання, то можна стільки всього зробити. Якщо у вас трошечки більше є можливостей, ну ми говоримо зараз про невеличку ділянку присадибну, так? І от ви правильно сказали, що люди намагаються посадити всього і побільше, бо 4 сотки там, чи може 3, в когось 2, так? Але ж хочеться виростити щось там. Ви не рекомендуєте цього робити, так? Треба... Ну, я бы рекомендовала все-таки начинать с того, чтобы нарисовать план участка и нарисовать растения, потому что растения все растут, и на плане отметить их размеры, какие они будут уже во взрослом возрасте. То есть заниматься можно это делать самому и без помощи ландшафтного дизайнера. Просто искать информацию, есть информация в каталогах. Да, вот, например, это мой проект. Вот я делаю проекты даже не только для местных, там, не только в городе, в Украине, но это проект я делаю в Германии, делаю в онлайне. То есть просто подбираешь, соответственно, условиям растения и уже разместить их на плане, как они будут выглядеть в взрослом виде. И уже в зависимости от того, нравится такая композиция или нет, можна міняти на рисунки, міняти легше, ніж це міняти в саду. Так, але ж ми бачимо, що такий дуже серйозний підхід у вас до цієї справи. Ви в точності розмістили і рослини, і показали, як виглядає будинок, як він буде виглядати через деякий час, коли рослини вже починають підростати, так? Тобто до якогось моменту вони ростуть і залишаються вже на тому самому місці, так? Більше можуть вже не рости. Їх постійно потрібно за ними доглядати. Да, ты подрезать, можливо, так? А, ну, смотрите, как бы многие хотят сразу, чтобы участок выглядел, ну, сразу красиво, поэтому они садят очень близко растения. Как этого можно сделать так, чтобы участок был красивым, но мы оставляем растения при этом ну, в нормальном состоянии? То есть садится на нужном расстоянии, ну, условно, там, в расстоянии 1 метр между кустарниками. И вот это пространство, которое остается, засыпается, например, корой или галькой временно. И это смотрится вообще прекрасно. Либо, если не нравится такой вариант, можно подсадить какие-то однолетние растения, те же самые, и, может быть, хризантемы. Ну, то есть такие растения, которые вот в этом году будут уже цвести, это могут быть пеларгонии, это могут быть, ну, любые летники, которые нравятся человеку. Угу. Нравится яркая клумба, пожалуйста, нравится что-то однотонное. Угу. Ну, то есть растений... А треба дотримуватись стилю? Ну, от, наприклад, людина дуже любить хвойний ліс і хочеться дуже посадити багато таких от з голочками рослинок, то тоді посипати корою, мабуть, краще. Ну, тобто, ну, ми дивимося, відштовхуємося від тієї основної ідеї, основної композиції, яка буде заповнювати увесь наш присадибну ділянку, так? Да, саме головне – це ідея в вашій композиції і... ну, как бы следовать, да, не, ну, не кидаться туда, вот хочется то, выбрать какое-то одно направление и его поддерживать постоянно. Чи можна через деякий час повністю змінити? Ну, от сьогодні ви, наприклад, захотіли, щоб це були у вас хвойні рослинки, а, можливо, років через 5 вам захочеться трояндами висадити, ну, чи квіткові композиції зробити. Чи це можливо? Чи можна якось комбінувати, залишаючи ті рослини основні, які вже були? Ну, це, опять же,
по желанию человека, конечно, жалко убирать старые деревья, те же самые сосны. Мне, например, жалко, когда заказчики говорят, вот поубираем. То есть мы стараемся, я лично стараюсь проектировать, даже если прихожу на участок, и там уже есть растения, максимально оставить ті растіння, які є, і вписати композицію. Ось, це дуже класний підхід, коли залишається рослина, для чого їх потім зрубувати, якщо можна доповнити і зробити таку гарну композицію. От ми зараз бачимо такий 3D-проєкт у вашому виконанні, теж дуже гарна композиція. Ми бачимо, що все так травичкою посаджено, тобто основа – це, мабуть, ті газони, так, які зараз теж ну, просто мега популярні. Усі хочуть, щоб так було, але вони перекликаються з іншими рослинами. Ми бачимо, що там є і квіткові, і є там якийсь невеличкий басейн, і є довгі рослини, і високі. Тобто все дуже гармонійно, дуже гарно виглядає. Ну тут, как бы, когда делается проект, самое важное – это функция для меня, по крайней мере. Ну вот тут видно, да, что посажены растения, они еще маленькие, вон казацкие можжевельники, и есть отсыпка, в этот, пока они подрастут, клиент отсыпал уже корой. А самое главное в дизайне, вообще, в принципе, в проектировании – это функция, то есть чтобы человеку было удобно пользоваться. Угу. И потом уже, как бы, вот здесь у нас зона отдыха, вот здесь у нас зона детского там, времяпровождения, здесь там барбекю. И в зависимости уже от этого потом комбинируются, наполняются эти зоны растениями. Угу. З приводу, наприклад, газонів. Дуже часто люди скаржаться на те, що газони, вони недовговічні. Ну, що мається на увазі? Що десь трава вибилася, десь, можливо, засіялась не так, як треба, десь щось іще. Ну, тобто, треба поповнювати, поливати постійно, чи там, можливо, діти ходять, бігають, і там є тварини, наприклад, на території. Ну, тварини, звісно, це для любого саду доволі таки велика проблема, але є спеціальні смісі газонів, которые подходят ну, для вытаптывания, вот, для интенсивного использования. Ну, как на футбольном поле, там же угу. люди бегают, и все равно. Ну да, за газоном нужно ухаживать, естественно. Как, в принципе, ну, как говорят, садоводство – это не для ленивых. То есть газон нужно два раза в году и удобрять, и подсеивать его угу. нужно там, где выпало. После зимы он может быть... Могут быть там проплешины какие-то, то есть за ним нужно, конечно же, всегда ухаживать. И за рослинами, мабуть, також, бо дуже прикро буде, якщо, наприклад, у вас є басейн, так, і є там поблизу є дерева, і ці дерева викидають листя, да. Ми розуміємо, що потрібно весь час чистити, да. І тут спочатку треба подумати, мабуть, разів 10, перш ніж все це зробити в себе на ділянці, щоб потім було гарно, комфортно, і найголовніше, щоб вам вистачало часу, бо якщо немає часу, то насправді для чого це все потрібно і для кого? Да. Це потім викинуті гроші, витрачений час і зовсім не буде настрою ніякого. Да, я якби теж за, ну, і така у мене завжди ідея, це малоуходний сад, тобто, щоб люди наслаждались садом своїм, а не займалися тільки стрижкою, прополкою. Ну, от як природа, вона не терпить пустоти. Тобто, потрібно старатися всі міста заповнити якимись растеннями. Якщо ви залишите свободну землю, то туди щось поселиться і проросте. Бурьян. Потому что не будет такого, что будет голая земля. Поэтому нужно заполнять. Есть почвопокровные растения, то есть кустарники какие-то. Не хотите отсыпку, есть почвопокровные, есть просто вечно зеленые, есть те, которые цветут. Ну, в общем, множество вариантов, как можно организовать это пространство, и чтобы это было именно удобно и комфортно для владельцев. Вы працюете от и за кордоном, и тут у нас в країні. Скажите, будь ласка, от, чи різниця підхід наших людей, ну я маю на увазі взагалі українців, вони дуже трудолюбиві і город, сад, це все те, що стосується наших людей. Чи відрізняється цей підхід від мешканців інших країн? Як вони ставляться до ландшафтного дизайну і взагалі до такого підходу? Ну, звісно, вони стараються не садити взагалі плодових ніяких рослин. Це крайне рідко, коли вони хочуть посадити плодові. Тобто, це в основному малоуходні сади, да, щоб вони радували, але не занимали множество времени. Угу. У нас люди больше готовы уделять время саду, потому что вот вроде бы как бы все в декоративных растениях, но где-то нужен обязательно кусочек огорода. Так. И это у нас, ну, наверное, это у нас в культуре такое.
Ну, треба, можливо, давати собі насолоду, трошечки залишати, так, якщо вже хочеться, ну, нехай та ділянка, але треба теж, мабуть, з розумом підходити і дивитися, як ви зможете це подолати, так, осилити ту всю частину, яка на ваші плечі буде лягати, а на кого вона ще, звичайно, тільки ви будете цим займатися. Ну, можна садовника приглашати, звісно, теж варіант. Ну, так, звичайно. Якщо є, то чому б ні? Ну, що ж, сьогодні ми багато чого з вами дізнались, поговорили про ті варіанти, які можуть бути. Дуже гарні рослини ви показали на тих проєктах на ваших, які ви вже зробили. І це дуже приємно, що у нас є такі дизайнери, які вміють поводитись з рослинами, які знають, як правильно їх висадити. І так мені приємно, що ви берете участь у міжнародних проєктах. Тому я вам бажаю великого успіху, щоб ті проєкти приносили задоволення вам в першу чергу, щоб ви знали, як працювати далі, так, враховуючи і моду, можливо, і враховуючи ті побажання, які зараз є у людей. А всім нам хочеться побажати гарної осені, бо що ж нас може радувати? Така краса, яку можна створити і у себе на балконі, і на присадибній ділянці. Все, що у вас є. Все можна користуватися усім, що нам дала природа, те, що, на що на, у нас є сьогодні можливості. Тож, дякую вам, а ми з вами зустрінемось вже завтра о 13:30. До побачення.